Перший лот аукціону – футболка колишнього гравця з Тернопільщини Григорія Ярмаша. В ній спортсмен дебютував за збірну України. Пам'ятна футболка, дебютний визов в національну збірну України у 2008 році. Тут підписи хлопців, які були тоді на зборі національної збірної, коли ми грали дві товариські зустрічі з Голландією і з Швецією літом 2008 році. Така пам'ятна футболка для мене, але я надіюсь, вона, як кажуть всі, якщо спасе життя одного воїна нашого, то вже не просто так вона комусь буде. Зараз в асоціації є 8 футболок-гравців з Тернопільщини. 6 з них дав Григорій Ярмаш, ще 2 – Ігор Пердута, розповів заступник голови Асоціації футболу Тернопільщини Василь Заторський. За його словами, аукціон проводитимуть на сторінках асоціації в соцмережах. Кожна футболка, вона має свою історію, і кожен футболіст, він коротенько розкаже, де він виступав, чи в збірній України, чи за футбольний клуб той чи інший. І бажаючи можуть придбати, то лот такий, і таким чином буде сумуватися такі кошти. І, наприклад, з нашої області будуть йшли, ну, чи вже є в Збройних силах хлопці, то буде на підтримку, на екіпірування цих хлопців, які були футболістами-аматорами чи професіоналами, і на даний момент захищають Україну в боротьбі з агресором. Координує аукціон журналіст, який вивчає історію футболу Тернопільщини, Віталій Попович. Каже, стартову ціну футболки визначають від рівня змагань, у яких брав участь футболіст. Ігрова футболка клубна, я думаю, буде в середньому 1000 гривень. Якщо буде в Єврокубках, ці футболісти брали участь в цій футболці, я думаю, десь 1500, і національної збірної буде 2. Ще маємо одну теж таку унікальну футболку, теж Григорія Ярмаша, де він грав в національній збірній молодіжній і став срібним призером, то я думаю, там через там тиждень чи півтора вона теж буде виставлена, вона може бути теж трішки дорожча, на відміну від інших клубних. Кожен лот, каже Віталій Попович, розігруватимуть від 3 до 5 днів. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.